Добрий день. Я зараз знаходжуся у селі Прокурава. Це Косівщина, неподалеку села Брустерів. Зараз мене запросив Слижук Микола. Прокурава дуже красиве, цікаве село, гірське, таке як наші села Тячівщини верхні. Тут багато талановитих людей, які займаються виробами різними. І зараз я побуваю у такої людини, і ми дізнаємося багато цікавого із історії життя, як виготовляється, який процес, які матеріали використовуються. Добрий день! Добрий день. Микола. Я дуже радий, що ви мене прийняли, що ми дізнаємося, у нас на Закарпатті, на жаль, дуже людей мало, які чимось займаються. То одиниці, десь один чоловік на одне село. Але тут масово займається, це перспектива для туризму, для розвитку регіону. Люди мають збут, і я думаю, що чим більше таких талановитих людей, як ви, і другі такі, якщо Бог дасть, війна закінчиться і цей бізнес буде процвітати. Запрошуйте нас у свою майстерню. Проходіть в мене майстерню. Це твоя майстерня. Так, це моя майстерня. А оце чим я роблю. Тут і всі інструменти. Микола. А з якої ти сім'ї? Звідки ти сам родом? Сам родом я з Брусторів, з сім'ї Гасюка і Слижука. Дід мій був майстер заслужений, прабаба була заслужена теж майстриня. І я по спадку перейшов від них. Дід мене навчив це робити, з дідом я виріс. А ти це перебрав і зараз розвиваєшся, і Так. ти вже удосконалив свою майстерність так, що ти виготовляєш красиві речі. Досконалив собі під себе так, як мені потрібно. Маю я троє дітей, учу їх. Хлопці зі мною роблять, а донька ще. Так що думаєш, що прийде час, що твій талант не пропаде? Ну, думаю, що не пропаде, що хтось його перейме і буде так само робити. Так само десь займати. Так. А ти, у вас скільки в сім'ї? У нас в сім'ї троє, я і дві молодші мої сестри є. Микола, от ти вже тут скільки років усього? 17 років ми. 17 років. Бачу, що у тебе ціла майстерня, верстати, де ти на тому всякі інструменти. Так, там є ще одна друга майстерня, які є токарня, емблярка, циркулярка. Подивитися, де я це собі заготовляю, а тут я вже роблю. Добре. До готовності. Дивіться, давай що ми почнемо. Із який матеріал ти використовуєш свою? Горіх, руша – це основні в мене матеріали. Ви ж ти виготовляєш і хрести. Так. І так само їх обробляєш. Так. Так, я дуже багато до церкви роблю. До церкви ти виготовляєш усе в такому гуцульському стилі. На жаль, Микола немає, бо його забирають роботи, вони це цінують, роботи мають відповідну ціну. Де ти купуєш, йдеш? Матеріали, так як вже люди всі знають, що я роблю, то хто де яку деревину рубає, до мене дзвонить. Я ту деревину купляю і заготовляю собі. І далі що, висушуєш? Висушую. Я маю зараз подивитися, як у мене стоїть один матеріал, який висушується, другий матеріал, з якого я працюю, і так собі один на одного, щоб не чекав собі. Я навіть десь у нас був сувнірний цех, я стільки стамесок не бачу, як у тебе тут різні. Ти їх усіх знаєш? Знаю. Вимацав і знаєш? Знаю. Я склав їх по рядах. Я собі знаю, який ряд, яке мені потрібно. Мені потрібно пшеничок. Я собі знаю, що ця вирубує, ця нарубує. Ага. Я тоді знаю. Собі ставлю їх на місце. Тоді мені потрібно надійника, я собі знаю. Вони йдуть від меншого до більшого. Так само тут, якими я вирубую, є вузеньке і є широке. Ну а які мають ходові? У тебе є такі любимі, котрі ти любиш? Сюди всі любимі. То залежить, яку роботу я роблю. А що мене ще цікавить, бо я знаю, що то дріт мідний. Мідний дріт, він використовується авода. Тут ти зачиняєш і шліфуєш. Так, я отаким інструментом я нацюкую, а потім беру такі кліщики.
І так у дирочку вставляю і собі Притинаєш. Притинаю. Тепер шліфуєш. і собі таким молотком забиваю, щоб воно. Добре. А от такі квіточки тут всередині. Покажи, що це є. Сверлю спочатку на цьому станку. Тебе там є. О, такими сверлами сверлю. Висверлюєш. Висверлюю і тоді А це у тебе тут а це цим все. насверлюю. А це все то ще додаткові інструменти. Так, Це так. які для дирочок. Для Так? дірочок і для круглих, щоб я робив ці всі косячки за цьому. З цього я на такому дереві я. А це що є? Це береза проварена. Після того у березу ти вставляєш. Оце там всякі. Це вишушується, і я собі тими інструментами, які мені тут потрібно, з цього я виготовляю. А добре, ще мене таке цікавить. А для чого тут таке, як ковбаси набирати? Що це за інструмент? Тут, тут я включу світло. Не світло. Для чого цей інструмент? І ти то проверчуєш не вручну, а Центрову, і так воно. і ти продовжуєш. Це, І я всі, так. це всі інструменти до цього апарата. До цього одного моторчика. Цікаво. І я собі на ньому, що мені потрібно. А то тут. там, що якісь заготовки, візьми відерце, покажи Це нам. заготовки. Аво. Так як, Ти то кариш, так? так як отут я набиваю. А вони. це. А то друге, покажи нам, що то таке. А це дзвіночки такі, що так як у газдик. Ага. О. Дуже цікаво. І це дуже мелка робота. Так. Така, важко все робити. Руки такі Так, це мужські, на- а робота тонка така. Що Робота цікаво. тонка, це на других інструментах. А які ти виготовляю. лаки використовуєш? Що? Лаки, лакуєш. Такі. То спеціальні лаки. Так, такі нашого українського виробництва. Нашого виробництва. Вони Так. спеціально для меблеві, так? Так, Вони скоро такі чи так. такі. Скоро сохнуть. Це що в тебе? за Це що? інструмент? Це інструменти, щоб я склеював Доски такі спеціальні. спеціальні доски, щоб я міг потім вирізати вершок. Я це собі прогимлюю і підготовляю на Відповідно, аби Щоб- ти знав, який щоб мені було аво. Це є заготовка для кошик. для кошик. Ти далі вирізаєш, а це вже країв обробляєш. Так. А підсвічники ти маєш, поведеш нас, покажеш Так. і токарний станок, Так. де ти токариш. І так само інструктуєш Так. ці взори. Так, це я відповідно. відточую на токарні. Дивися, що. Ну, а важкі часи, раніше то було по-другому, не було війни. От ти як із бутом? З бутом так, посередині збут трошки впав, бо людей багато поїхало, ну так як у наші А є твої роботи, десь беруть і за кордон? беруть. Беруть за кордон. Беруть. Є багато є за кордон, є в мене, які я вже роблю. Цього року буде 30 років, як я це роблю. Я від 9 років почав робити. Тебе дуже великий період, опит великий, я так рахую, що мені дуже любиться оця робота. Десь ще побуваю і куплю собі. Я за- не знав таке, що за у нас 30 таких навіть нема по базарах, ні кошику, нічого. Бо... За 30 років я дуже багато всяких робіт. Маю такі каталоги, тут в каталогах є мої роботи. ну, Всякі. Тут є кошики теж. Або близько. всякі, ну, всякі орнаменти. Більші, менші. Або. Тут столи такі я робив. А ти оце столи і так далі, ти сам це десь скопіруєш? Ні, це саме з голови. Це до церкви, хрести всякі. Це хрести, щоб тримати на ліску, це на підставці хрести, це у руку. Оце. Тут на підставці різні. Це все твій виробив всі цілий каталог. Так. А це що в тебе тут ти вже Це заготовка? буде до готовності баночка до водохрестя. А лишилася сама серединка доробити. Вона так, я зараз вам складу, ви подивитеся, як воно має бути. Це є лапки, це є нижні зубці, це є серединка.
Це є кришечка зверху. Тут ручка. І І це тут кришечка. всередині має бути слоїк, що це закручується. Отак воно має. Дуже красиво. А то, що вверху, А то до кошика не можеш підготовлено. показати? Так. Це низ до кошика. Підготовлюється. О, так воно до цього кошика воно підготовлюється. Так я зараз поясню. О, це буде йти. Ці лотки будуть йти. Тоді будуть йти зубчики такі. І так буде ця серединка. І так будуть ці верхні Ти зубчики. вирізеш йти. пак далі А краї. відтак ще ручка буде йти. І ручка, і так як тут. Алло. Навіть готову ручку маєш. І тут буде отак ручка. Тоді буде Дирку виріжеш тут. так. І все будеш обробляти. Так. І тут будуть дзвіночки так по кругу. Ось такі будуть дзвіночки. Бо тут писанки на цьому, а тут будуть дзвіночки. Бо так клієнт Добре, мене це, заказав. цей станок використовуєш для чого? Це вже не наш? Для якийсь? такого. Для цього, так. Для цього. Щоб я гемлив на це, що мені на цьому А потрібно. не маєш десь готового хреста такого, лише тут, що тут ти робив так. Ні, це заготовка ще таких є. А ще таких є. А ти робиш і великі хрести такі? Великі роблю. А Ісуса Христа там чи при такі великі робиш? Роблю Розп'яття? розп'яття. Ні, я не роблю, я розп'яття купляю. Я розп'яття купляю. Просто я виготовляю хрести, бо оцей буде великий хрест до церкви, він на дві сторони буде. Тут буде розп'яття, бо розп'яття в мене є, я вам покажу. Є що. Ти сам виготовляєш? Ні, так? я купляю. Купляєш, а ну покажи. А о, таке. Оце буде розп'яття на тому хресті. Дуже цікаво. Добре, Микола, йдемо в слідуючу майстерню. Микола тримає ще хазяйство з батьками, корову, собака. Що у вас ще, Микола, є? Крилі, качки, кури. Качки, кури, так, на селі, все, що необхідно у вас є. Так. Усе маєте. А от тут Я щось таке. Видите, що я роблю? А можете продемонструвати щось? Можу все, бо то в мене. А є у вас якісь вироби? чи ні? Тут моя вся заготовка, яку я А світла немає тут? Тут немає світла. Тут у мене. Видно буде? О, є зараз світика. Вийду, ви собі. А фонарика нема? А ну я засвічу тим фонариком, чекай вас. Ну, Микола, а це що? Це все твої заготовки, так? Так, це все тут заготовка. З цього я собі зробив заготовку. Що і хрести, і шкатулки, і кошики, і шахмати, і великі шкатулки, і вази. Ну що мені потрібно, А люди. це що? Поясни нам. Це ваза. Це ваза. Це ваза. Цю я вазу колись був майстер такий білок. Був майстер білок. І він помер. І розпродували його дочка, бо не було на кого лишити, ніхто не вмів робляти. І я цю вазу у нього у дочки відкупив. І маю собі її доробити, щоб вона була. Дуже цікаво. Бо був майстер великий, і я не схотів, щоб ця ваза десь пішла. Собі її треба доробити. А це в тебе сверлильний інструмент? Так. Це тут сверлиш? Так. Да, цікаво. Добре. Міша, я А от тут токарня одна, там токарня Добре, друга. давай, підемо. Микола, це ти вже Циркулярка. груба, циркулярка обрубаєш. Це Так. точильний Токарня. токарний. Так. Е, Токарний станок. А це у тебе там теж щось, якісь інструменти? Інструменти для кожного собі, що хто заказує, то для того є. Це у тебе діловачка. Так. Гемлярка, стругальний станок. Стругальний станок. А ти, я бачу, маєш багато ще і давних там рубанки, але ти їх вже не використовуєш. Ні, я не використовую це до Це другого все. Це спеціальності. все не до різьби. Не до різьби. То все і це все, це вже є стельмах, столяр і Але далі. грубі заготовки тут. Ні, то все тут робиться, але це зовсім не до різьби. Бо Я різьба. розумію, різьба, але дошки поділили. Ну так. Да, треба зробити Так. грубу роботу. Дошку. Ну, так. це для грубої роботи. Тут розрізаєш, там гемлюєш, тут точиш, що потрібно, чи А там. ви з чим займаєтеся? Як Отаким вас тим. звати? Іван. А не маєте ніякого одного вироба такого показати? Є колеса в мене, отакі возики роблю. А де тут то є у вас? Ну, це ще якраз у перспективі йде, якраз от А, ну, заготовки десь. роблять. Дивися, цей показує
виробництво, от такі, показуйте нам більше тут. Та є тут Заготовки. все заготовків, є то колеса, є все гад повністю. Та до воза все йде. Возик. Зараз Возик повністю з дерева, такий, як я показував. А ну покажіть нам ще. Отакий. Отак буде виглядати, оцей возик. Готовий з дерева. Дуже красиво. І куди ці вироби йдуть ваші? За границю в даний час. Ви то лакуєте? Мащу маслом, усім гарту все повністю. То не лакує, то маслом маститься, воно краще. Зараз я вам стоїть. покажу Деякі колеса. колеса. Так, усе гад повністю. Оце все робиться, все, як то кажуть, більшіство вручну. Так хто тепер кого вчив? Ви вже були навчені. Микола прийшов до вас, він мав одну роботу, а ви вже робили, чи ви недавно почалися займатися? Я почався займатися в 74-му році у Франківську професійному технічному училищі номер 3 столяр по виготовленню столяр по виготовленню сучасних меблів. Ага, так що ви вже Так, і батько в мене працював, от в Стельмах він це все робив. Своїми руками це. І ці станки робив, це все своїми руками. Пилки є, які ще давні, як фотографували. покажіть нам. Отакі ще пилки, що це взагалі дефіцит тепер. У мене жінчин брат має таку пилку одну, От бачите, оці а лавки. це рубанки великі такі. Так, але це є спеціально до грушки. Для кожного, так? Так, для грушки. Бачите, для грушки, для смереки і тому подібне. Для твердої породи і для м'якої породи. А там? Що? А ще якісь є великі такі рубанки. Ну так, це все йде, що треба А перспективу. покажіть там ці сверлині, давні інструменти, які майже нічого. Ніхто вже тим, ніхто не інтересується і цього нема вже навіть ніде. Нема. Досить. Ми вже зрозуміли, оце так береться і сверлиться. Так. Крутиться. А мене знаєте, що цікавить, бо мій дід був бодар. Добре. Він робив Бочки. бочки, коновки по-нашому, ті, де Так. молоко тримали, ну, цибри, От, всякі. видите. Покажіть оце, о, це, М'ясний ніж. Але от я вам... оце Так. корита робити можна. Так, це все, ви розумієте. Оце А мені от цікаво. шруби, от видите, верстаті робити. Дерев'яні ці шруби, не желізні. А у мене є, ви розумієте, ще австрійський м'ячик. То нікого, тепер ніхто це би не... А це для чого? Для різьби, от, що тут різьба, видите, бачите, тут, о. А, от на цей станок. Так, я зараз вам принесу, яке є. І це є до цього ще Дивіться. лірка, так все називає. Ну, м'ячик і... Дерев'яний станок, аби тут різьбу навертіти, аби це Я вам... ходило, Але чекайте, зажимало. у мене там є навіть заготовка, така, то черва круж, я вам покажу. Дивіться, яке це. це я вже і таке ніколи не бачив і не думав, що є таке. Це тут, аби закладалися спеціально по довжині, і тут вже регулювалося, і для клейки, для стругання використовувався такий станок. Бачите, стільки інструментів цікавих, таких, що ви вже ніколи їх не побачите. Тут і пилки, і оці такі інструменти воднарі використовували. Може, у вас є таке, що Микола Дравницький? Іван, так? Так, Іван, я вам показую. Іван, ну це Отакого, отак, от оце йде. о. оце аби рухалося, Так, аби оце. це зажимати, тут це кладуть відповідно. Столярський верстат Столярський називається. тому це склеювати і зжимати щось. Це все столярське, це вікна, двері робити, любі заготовки дерев'яні, це все робити. Що би ти не був, що тобі треба як двері, як вікна, як усе, любі вироби, ти затискаєш. Це дуже був серйозний інструмент верстат. Був давніми. Це ще десь років 60-х, навіть 50-х років. Станок, і тут головне і столярка. Що хочу казати, що Іван, це все столярка виготовлялася на вікна, двері. Все ручними видами. І ще навіть от видите, пилка, що розрізали вручну все гад повністю. Заготовки.
Заготовки робили не тепер беруть на такий церкви. пилок ви вже не знайдете. Цікаво дуже. А покажіть там колеса чи що ви. Я йду зараз. Тут я Ні. на цьому забиваю, і тут я закладаю. І з цього я точу чи до свічників підставки, чи ручка до кошика, чи тарілочка маленька. З цього я виточую на цьому. От такими, як. От. О, дивіться, які тут інструменти. От такими. Тут у мене для точинки спеціальні інструменти. Таке золото, таке вони призначені для того, щоб з того виточити. Тут у мене Всі, там є коло 100 месок, усяких свердилів. І тут ще маєш коло 20-30. так. Токарний такий відповідний інструмент. Дуже Микола вдячний. А ми йдемо в слідуючий. Іван, ви говорите, що ви ся і навчали, і ви працювали в Івано-Франківську, у вас І є в досвід, Косові, і і в всюди. Косові, і всюди. Шкатулки. Ваші вироби можна побачити, і це ви готуєте такий візок за кордон. За кордон, так. Як це колесо? Це процес який? Ви на цих станках, що ми дивилися, ви виготовляєте, це склеюєте. Ні, відповідно. це не склеїться. Це суцільне не є. Це не є, це спеціально так зроблено, як колись вози робилися. Точиться головку, довбається вручну, бо тут мусить так, щоб шпиці не проходили. Розумієте, вручну. Тоді береш, набиваєш сюди, допускаєш, а тоді вже Набивається. тоді береш обруч, ти маєш так його допустити. Та як колись у кузні ковалі до возів робили, обручі накигали. От убрали такі зажими. Є Ну там. покажете нам тут Ну, я покажу там кузня. таке. Та не біда, то робоча обстановка, кожна людина розуміє. О. Я десь мечтав, Іван, я десь дуже мечтав кузню, бабку купити. У мене в сусідах був, він вже помер, старший чоловік, і там участок був, а він був ковачом, і я там в дитинстві дуже в кузні любив з ним десь щось там мазати, так щось пікся, був палець перелив. Це бабка. То не чи як це неділі. вона? Неділі не можна. Ну я розумію, ну але метал дуже твердий був. Навіть ще є в мене міг, що давно робили. Це- То піддувало є. Да, піддувало, міг, а тепер ви використовуєте електричне. Так, 12-вольтовий акумулятор, поклав провода і включив, це пішло. Ви ж маєте і сварочний інструмент. Так, є у нас ось. Є це, в принципі, оця частина це клинок дерево тіяти вчили, але це ви використовуєте для другого чогось. Що це? Для дерева, для того, тут фленків є, ще подавно, от А бачите. там маєте штангу, коні, віз тягнути. А ну покажіть нам. То вже це є, то у ремонт прийшла. Це в ремонт. Так, Дивіться. руки вже стоїть. Це як у вас це називається? Це вага. Вага. Ну, у нас Ні, ну це вага спеціально на двох коней. Та на двох коней це вже. на двох. Тут це на один, Так. на другий йде. ще Ото сюди. вага називається і тому подібне. То все так, знаєте, та як у кузні, то мусить бути у порохах. А це ще раз хочу показати міг. Міг, Це так, міг. ручний. Ручний така Так, тягалась. тоді мали, то все готові. Бачите, що усі сварочний апарат, усі необхідні інструменти тут є зараз у даному. О, а це такий, що натягають, колись натягали колеса до возів. От бачите, сохраняв, бо я натягав. Як то є, А воно десь використовувало? обручі натягати. А обручі на колеса. ну. От якраз тако кладу. Бачите? Ну, Тако. далі. І тако це клалося. Ага, і Потискалося. Потискалося. Почали цей обруч, побивали, нагрівали до такої степені червоної. Але, щоб не обпалювати деревину. Бо якщо ти дуже нагрієш, і деревина ця обкладає, і зразу в воду. При нагріванні це воно се розширяє, легко надіває. Так, і це зразу в І воду. воно стискається. І це відповідно. стиснулося, це
зовсім То, переходить. що я десь видів по телевізору, видів тепер на Слухайте, цех, я нічого не кажу. Зять, він молодий, бо там по дідові пішло. А це пішло, це ніхто тепер не хоче робити. І навіть не вміє це А зробити. ваші батьки де робили? Батько самук був всяким. Що вмів зробити? Такого не було. робити? Піч, столярку, під мороком робити, ну, коли стоклі такі були, під хату, під морок. мама? Мама домогосподарка, виховувала мене, а потім вже і в колгоспі. Скільки у вас було? Одно, я один був і все. Один. Ви талантливий, ну один. Так, один того. І так чуєте, і столяра, ця спеціальність я набував вже по ходу діла. Зять мав нюх, що ви Ну, можливо, і так, ви розумієте, бо то від ті жінка моя, так, з Брустор недалеко проживає. Та він ходив, знаєте, малем, може, і повертав там десь туди, як той казав, то і все. Тут а така... ваші ніхто не займався таким, ваш дідо. Ні, тато займався, Тато лише. лише і все. А дід у мене То був колеса то ті з коліс, і такі шлюфаки називалися, взуття колишні з резини робив. ну як по столі. От таке як по столі, але але із колеса, із резини. з резини, то це дідо мій Так само робив. шивав? Так, один це робив, там він відки мама родом, то більше Бо це моя ніхто. мама теж ще пам'ятає, вона вже померла, на жаль. Так, так. Носила по столи. А О. вони жили так у Дебрі, як десь по горах. І воно дуже було зиму пуске. То треба було по 5 разів в школу доки Ви розумієте, не в тім діло, то взуття таке було до ходьби. А якщо йшли десь до церкви, то мали таке. Підв'язували. Так, ні, дефіцитний в сумку це, і прийде до церкви, це перетягне, а це знову 5 іде, бо верхи, отак, як ви кажете, сніг ти і того, то все. Це все так виходить, так давнина так пішла, що ми не застали того А у докури. вас скільки дітей? Дочка? Дочка одна. Одна. Так. Ну, Та й внуків є я три. зараз вам казав, а з внуків хтось буде продовжувати. Казав Микола, що буде. Так вам такого, оказується, зятя і треба, бо кому би ви все передали? Чуєте, ну я кажу, це по династії йде. Ні, ну я трошки запрошую, ну але то ви розумієте, тепер трошки виходить інтернет, більшіство інтернет. Кльопають, я кажу, там підіть, та й ми щось туди будемо значити, хоча б так людина відійшла від... Може тепер молодь тої прислів'я файно їсти, добре спати, може і старости дождати. Вони думають, що може не треба робити, може саме Ну ви прийде. розумієте, я нічого не кажу, але я кажу, як ця династія, як ця, це ніхто не хоче працювати. Пішов, готові гроші взяв, пішов, заробив і таку роботу робив. Купив мотоцикл або машину, і І тут так їхав фраг. день, що колеса чуть не знімалися по ґрунтовці і розліталися в різні сторони. Перший кіт поїхав. Ну то такий якийсь мало хворий, я так думаю. Ну я так само думаю. Добре! Тут ще одна циркулярка, яка десь не носиться, як треба обрізати. А це вже заготовка. Це заготовка суха, з чого я вже Ти роблю. мусиш мати постійно готове, аби не ходити та скуповувати. Ти вже що потрібно, ти раз прийшов. Собі я тут маю, що мені потрібно, я собі з цього узяв, на що потрібно, погемблив і Добре, використовую. це вже рідко можна знайти, це М-ка, так? Це М-ка, але моторка 750. 750. Не 6 вольтовий, то 79-го року випуск. 69. 79. Так, випуск. Колінвал я знайшов вже, бо колінвал йде на підшипниках. Ага. У М-ці йде на кладішах. М-ка. А це на колінвал на А підшипниках. це дрібні моторки були, мотоциклиці. Це низькооборотний мотор, 6 вольтовий, так само, як це колись у війну, там, після війни, це якраз київський завод це випускав, низький оборот. То все на ходу, лише мотор кладеш, прочистив і поїхав. А це Сані. самі. Це ви теж виготовляли самі. Ні, то там зять привіз, що там йому якийсь сусіда робив. Добре, все, дякуємо. Зараз я вам хочу подякувати за те, що ви є, за те, що ви нас радуєте своїми виробами. Дуже багато цікавих
робіт ми побачили, процес. Ми побачили багато інструментів, які я ніколи не бачив, хоча і мій шовгор столяр, і мої стрії були столярами, але такі інструменти цікаві ніде не бачив. Я чим побільше таких людей, які ще зберігають дідівські батьків своїх традиції, продовжують виготовляти цікаві речі. Я вам хочу побажати, аби ви і надалі так працювали, аби ви не полишали це ремесло, аби ви розвивалися надалі, і радували нас цікавими речами. Я думаю, що якщо люди будуть хотіти, ми покладемо там ті телефони і вони будуть вам дзвонити, якщо буде потрібно замовляти. І я думаю, ви не відмовите їм чи по пошті нової, чи як, можете їхні свої вироби вислати. Щастя вам, здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві, довгих років життя. І може такий час прийде, що через якісь роки ми себе по-новому зустрінемо, і у вас буде процвітати ще більше бізнес і будете розвивати. З чим вас я вітаю. Всього вам найкращого. Іван. Дякую. Микола, дякую.